Напередодні 30-ї річниці незалежності на Одещині про позитивний статус зараження коронавірусною інфекцією дізналися 84 жителі регіону. Серед інфікованих – 40 одеситів. У Мінохорони здоров'я повідомляють про 3 летальні випадки від ускладнень ковідом. З початку пандемії в Одеській області померли 3057 осіб, а одужати встигли 138855 людей. Відзначу, що показники захворюваності у різних областях країни нестабільні. На сьогодні це фіксували близько 700 інфікувань.